Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал Миколаїв. В ефірі програма «Чим живе область». В студії для вас працює Віолетта Руцінян. Сьогодні у нас в гостях Сергій Тонасов, голова райдержадміністрації Березанського району. Вітаю вас сьогодні на студії. Навзаєм. Ви, оскільки зайняли посаду голови райдержадміністрації у травні поточного року, пройшов доволі короткий термін. З якими проблемами ви на той час штовхнулись? Рік і... назад. А, рік назад, рік вибачте. Назад. Майже півтори роки минуло. Так. З якими проблемами ви штовхнулись на той момент? І що вже вирішили? Які проблеми ви вже вирішили? І що позитивного ви вже бачите в своїй роботі? Так, ну що, по-перше, це перший крок в децентралізацію. От, після мого призначення ми вже влітку почалися обговорення між селами. І об'єдналась перша громада, от, війшли чотири сільські ради, це Коблево, вони були ініціаторами, Репоківка, Українка і Новофедорівка. От, зараз вони намагаються працювати самі, от, підтримка, яка від нас потрібна, завжди буде, тільки звертайтеся. Да? От, але втручатися в їхню господарську діяльність, ну, це заборонено. Вони самі. Вони вибрали собі голову от, в грудні того року. І зараз вже є депутатський корпус, і з січня вони вже працюють самі. В них вже свій бюджет. От, вони зараз намагаються створити свій відділ освіти. Я так і толком не розумію, що це буде. То, ну, тобто вони ще планують це? Ну, вони в розробці, трошки питаються, люди намагаються призначити, але дефіцит кадрів. От. Але я вважаю, що це не дуже вдалий крок з їхнього боку. Їм треба було підписати договір з районним відділом освіти. І я вважаю, що тут спеціалісти краще, ніж тих, ніж ті, які вони кваліфікованіші, ніж ті, яких вони зараз намагаються залучити до цієї діяльності. Об'єднані територіальні громади дослухаються до ваших порад? Коли да, коли ні. Угу. От, розумієте, коли голова громади і все те літо, і цього року все літо був то хворий, то я не хочу зараз чіпляти цю тему, вона для мене трошки болюча, тому що це вибір людей. Вони його вибрали, вони вибрали собі депутатський корпус, тепер їм з цим жити. Але враховуючи, от скоро буде, да, рік роботи їхньої, я вважаю, що все ж таки один район, одна громада, це було б краще. Краще для людей. Тому що треба було просто перезагрузити усіх депутатів, які зараз, да, в мене в районній раді. Я не скажу, що там погані депутати, там вибір народу. От. Але ж треба було трошки кров розбавити. Більш молодими, більш енергійними. От. І був би результат. От. А такий трошки, знаєте, супротив. Я його не зовсім розумію. Тобто певні проблеми є, але вони є. В процесі вирішення. Так. Хто вам допомагає? Кого ви обрали помічників собі? Хто ці люди? З яким поглядом на життя? З ким ви співпрацюєте? Ви по роботі, по моїй так, по адміністрації? Так, по роботі помічників, так. Заступників я залишив тих, що були. Тому що вони спеціалісти. Вони добрі дуже спеціалісти в своїй галузі. От, але були деякі проблеми, ну, на мій погляд, треба було дещо змінити. Ставлення до підлеглих, трошки оцю вертикаль, коли керівник не досягне, то це, от по-перше, я з цього почав. Керівник – це він допомагає своїм підлеглим. Це а їхня... не вони бігають і просять?
Так, я Так, зрозуміла, і не що ви знають, маєте коли на зайти, увазі. коли не зайти. Треба питання якесь вирішити нагальне. Ми всі працюємо для людей. Треба брати, заходити і вирішувати. Все. Ви як колишній військовий, я так розумію, у вас дисципліна це вже в крові. Не жаліються, що ви занадто дисциплінований? Чи їм зручно в Їм такій дисципліні? зручно. Я не знаю, яка ну, в людей, які зі мною працюють, була думка тільки коли мене призначили, от, але там Фарона каже, так принесла, що от, поставили військового, нічого не розуміють, державна служба. Але Стереотип вибач, такий, що стереотип, так, військові тільки у з нас не окопу прийшов, розуміють. нічого не розуміє. Він нічого не тямить, він нічого не знає, як це буде робити. Все. Але рейтинги показують, що район достойний. Всі працюють. Головне спрямувати оцю енергію людську, не показуха є таке слово в армії, от, а не на показуху, А на а на якість. якість, на користь людей. Мені треба результат. Мені не треба. Щоб мені розповідали там півгодини або годину мого часу забрали і розповідали мені, як це буде там зробити важливо, там чи тяжко, чи такі якісь доводи, вони мені не цікаві. Є питання, його треба вирішити. Найоптимальніший мені предлагають один або декілька шляхів вирішення. От, вибираємо спільно найправильніший. Це по-перше, щоб ніде ми не переступили букву закону. І щоб ми час не гаяли, найскоріше. Все. Але, по-перше, це законність. Ви вже відповіли на моє наступне питання, які пріоритети ви ставите у роботі. Я так розумію, ваші пріоритети – це якість і щоб все було по закону. Так. Це дуже і чудово. Для людей. Для людей це дуже важливо. Давайте тепер за нагальні питання, які насамперед вирішуються, що стоїть на першому плані, треба вирішити. Земля. Що, які проблеми є? Земля. І я радий, що Юрій Луценко завітав до нас в область і наголосив на проблематиці узбережжя Чорного моря. Я сподіваюся, що до весни ми ще більші кроки зробимо, тому що ми робимо кроки по землі, яка відводилася незаконно, з порушеннями закону. От є вже ми вже багато землі повернули в державну власність, і це буде дуже така потужна платформа для вводу інвестицій. Тому що якщо правильно по закону всі етапи пройти, так, це довгий шлях, це декілька місяців. Але інвестор, який заходить, знає, що в нього ніколи не прокуратура прийде, ніхто не скаже, що в нього земля була дана йому в оренду. По-перше, в оренду. Я проти власності на узбережжі, як на таковому. Так, є в мене зобов'язання перед хлопцями, перед районними хлопцями, які пішли в зону АТО. От, вони мають отримати за законом да, землю учасника бойових дій. Так, ми вже закінчуємо перший етап. Це був такий, знаєте, флагман у нас. От, ми пройшли всі етапи виділення землі. Розробка детального плану, громадські слухання. Затверджую його на градостроїтельній раді в області. От, розумієте, це дуже така важлива робота, яка потрібна. Щоб потім ніколи ніхто не прийшов і не сказав, хлопці, це вже не ваше. І 700 метрів від уріза води – це нормально. Там вони получать те, що їм обіцяли, і те, що їм по закону. Але положено. Ж, наскільки я знаю, що землю в Березанському районі вже не видають, бо вже немає. Чи правда кому? Це? Хлопцям? Учасникам бойових дій, так. Так, чекайте. Земля, яка під дачі чи під ОСГ, ага, 2 гектара, там дуже велика різниця. Угу. Звичайно. Зрозуміло. Зараз ми закриємо оці перші 86 участків, і вже в мене є місце, я вже узгоджував його, щоб розпочати другий етап виділення землі для хлопців району. Під дачі. Там небагато, там по 5 соток, але це достатньо, щоб з родиною приїхати, побути, зустріти своїх бойових товаришів і
достойно собі там старість Добре. зустріти. А по ОСГ землі, по сільськогосподарській землі, по 2 гектарам, це вже друге питання. Це питання вже до Кабміну. Там була, якщо я не помиляюся, десь початок літа, я не пам'ятаю, який місяць, була постанова, може 413-та, якщо я не помиляюсь, де заборонили виділення, призупинили виділення землі під особисте селянське господарство, доки не пройдуть тендера на право оренди, доки в оренду не візьмуть фермери землю державної власності. Це дуже великий такий фронт роботи, тому що землі цієї много, от, в кожному районі вона є, і її треба всі процедури пройти, як визначення цієї земельної ділянки, розробка технічної документації на неї, і потім вже як лот виставлення на торги. І вже люцитатор проводить торги. Я не пам'ятаю, восени, сорі, навесні в нас була дві земельні ділянки, проходили, люцитатор приїжджав до нас в район, і в нас в приміщенні районної ради, в сесійній залі, проводилися торги. Я вже знаю, як це проводиться. Але зараз це вже перекинули на область, це вже буде в обласному держгеокадастрі, десь там. От, ми вже проводили нараду з фермерами, які хочуть обробляти цю землю. Вони зараз річними договорами обробляють, але там є деякі нюанси в законодавстві, тому що там їм штрафи дають за, ну, за обробку землі без правостановчих документів. Ти розумію, це рейдерські захоплення землі, Ні, ні? ні, Це ні, не ні, ні, це ні, ні. інше. Ні. Дивіться, в 2014 році районна рада делегувала районній адміністрації право заключати договори оренди з фермерами, щоб земля не простаювала, не заростала бур'янами. І ці гроші за оренду йдуть на рахунок сільської ради. Тобто ми поповнюємо бюджет сільської ради. Сільської ради. Це такий вагомий внесок. Той рік, коли я прийшов, я не буду розказувати, що було спочатку 750 гривень за гектар, потім я сказав, Так, хлопці, так. це ненормально, давайте хоча б до 1000 піднімемо цей рік. І вони всі перерахували. Той рік в нас було десь 5-5,5 мільйонів зайшло на всі сільські ради з цієї землі. А цей рік вже 10,5 мільйонів. Тобто така велика різниця, і Так, але це на весь це район, на всі сільські ради. Це не в районний бюджет. Це бюджети місцевих сільських рад. Тому що, Це чудово. дякуючи президенту, так, і уряду, дали повноваження і фінанси зараз, левова частина фінансів зараз в сільських радах. Але як вони ними розпоряджаються, це вже інше питання. В Так. кого, Це питання да, в завжди буде кого да, залишатись. квадратний метр поточного ремонту там, чи капітального ремонту стоїть там 800 гривень, в кого 2000, в кого 5. Ну, це вже треба, щоб органи розбиралися. Чому така ставка проводилась прозоро, які на тендер виносилися документи. Це Так, ці проблеми існують, але є і інші. Через Березанський район, через трасу пролягає шлях на Одесу, і доволі багато транспорту переїжджає, тому страждає ваша дорога. Як ви з цим справляєтесь? так. Ну, давайте почнемо з М14, так? Так. М14. Слава Богу, я йому вдячний, що він мене закинув от в ту зону АТО. От, і що в мене стільки друзів. Один з моїх дуже таких добрих товаришів, він зараз в Одеській області, радник. Я зараз, чи Автодора, чи Укртрансбезпеки, десь він там Пов'язаний з цим пов'язаний стра. з транспортом. І вони вже приїжджали до мене. Ми з ними дивилися ділянку, де можна поставити ваговий комплекс. Це була така таємна зустріч, так? Ну Вже так, сьогодні можна про це говорити. да. І дивіться, що ми після, ну, винесли з цієї наради. Хлопці будуть робити на мосту, який переходить через перешиєк нашого лиману, там буде стояти ваги будуть, які не треба, щоб зупинялась машина. Машина їде, Автоматично. так, і вони будуть вже автоматично туди нагору давати сигнал на пост, з яким з камера буде стояти, вона буде фіксувати транспортний засіб і з яким
грузом він іде, скільки вага цього транспортного засобу. В нас була проблема, ми шукали, може, десь в Кубрівській сільській раді зробити стоянку, щоб їх туди хтось перегрузом на відстой. Неможливо. Угу. Там землі нема. Вся земля або в право постійного користування, або вже власність. Ну, це копливо. Угу. От, і я підказав їм, є в них на узбіччі дороги десь 2-2,5 гектари, які можна зараз експлуатувати під оцей відстой для багатоваговиків. От, вони там зроблять в себе. Я чекаю, коли нам дороги місцевого значення передадуть на баланс району. Тоді ми вже будемо з сільськими радами, ми подивимося зараз, як будуть йти торги, тому що ми лідери в області, хто виставив землю на торги. В нас десь 1000 гектарів зараз, угу, ось цієї державної землі. І вже будуть не півтори тисячі, а старт торгів буде вже з 2000 гривень за рік. От. І це теж деньги, гроші підуть в сільські ради. Якщо у нас буде там все прозоро, я сподіваюся, що все пройде згідно букви закону, згідно чинного законодавства, і будуть вже нові власники з правом оренди, то ми підрахуємо сільські ради бюджет, ті, які об'єдналися, дали вже згоду в Березанську громаду, в мене зараз друге буде об'єднання. Я сподіваюся, теж в грудні місяці. Це 5 селищна і 4 сільські ради. Угу. І ті, що залишаться. Тому що в нас ще є направлення Дмитрівська сільська рада. Угу. От, там біля Комісарівки є дорога. Вона з Одеської області йде. Буває, що за день десь 70-100 багатоваговиків приходить. То ми там будемо, мабуть, ставити вже стаціонарні комплекси. Але це буде підхід вже на наступний рік. В цьому році ми вже не встигнемо це зробити, от, тому що дороги ще не наші, і ставити ваги, вони коштують десь 250 тисяч гривень, ми будемо ще моніторити це, тому що стаціонарний, як, на мою думку, це краще, ніж оці пересувні, які потім... Ну, ця проблема вирішується, і вона головне, що вона просувається. Так, потрошки. Бо краще трошки почекати, зробити краще, да, ніж зробити на ніж поспіх. Ніж бахнути гроші в нікуди. Так, дякую. А яка у вас... Початок у нас сьогодні вже почався навчальний рік. І який стан шкіл? Чи є необхідність закривати сільські школи? І опорні школи – дуже актуальна тема на сьогоднішній день. Опорна школа буде, Березанська, вона вже... Підвоз дітей є, от, з Матіясова. Перший, четвертий клас ми залишили в селі. От, тобто вже діє опорна школа? Ну, вона ще не на статусі як опорна взагалі, але ми готуються. Вже... Так, ми готуємо. Тому що дати статус опорній школі, я вважаю, це... Ну, треба підготувати і інтернет-класи, і кабінет хімії зробити, і кабінет вчителів, фізики. І вчителів. Перш за все. Так, тому що от рейтинг області... Для мене, ну, краща школа, так, 64-те місце в області. Це Щасливська школа. Але вона не така, там дітей не так, там до сотні дітей. Mm-hmm. Розумієте? Там 7-10 чоловік 10-11 класі. Але там підхід інший. От, тому це такий комплексний підхід, його треба дуже обережно. Mm-hmm. От, і в мене є проблема... У мене, в нас є проблема. Це Ташина. Там є в нас злюблені діти їздять в Ташина, а в Прогресівці, це десь 10 кілометрів від Ташина, там школа, в якій 60 дітей. От. І сільська рада розуміє, що якщо зараз другий етап децентралізації нас піде, там дуже така грамотна сільська голова, вона вміє рахувати свої кошти. От, і розуміє, що буде з районним бюджетом після другого об'єднання, коли селище Березанка об'єднається з іншими, ще з чотирма. От, вона хотіла йти на об'єднання, але депутати з Краснопілля сказали ні. І відрізали її землею. В них немає жодної дороги, жодного клаптика землі до Березанки. Тому вони зараз залишилися, як оті на тому острові.
Розумієте? І мені дуже шкода цю сільську раду, тому що там люди і вміють рахувати гроші, і розуміють, що децентралізація все прийде, але треба встигнути зараз на цей поїзд, щоб не впасти на коліна. Тому як, що... як плануєте вирішувати це питання? Ну, як... Це вже час покаже? Я не так буду розумію, що зараз... багато чого залежить від, і від прийняття громади, деяких яка... законів, від громади. Так. А в якому стані у вас медична галузь? Бо це теж необхідне для життя суспільства. В нас будуть, я думаю, вже скоро почнуться наради по госпітальним округах. Тому що районну лікарню, не, ну, нас хочуть передати тільки первинну медицину, залишити в районі, так? Тільки ФАПи і все. Та й амбулаторії. Але районна лікарня, хірургія. Ми, наші хірурги по 15, по 20 людей деякі дні приймають. Всі аварії, які між Коблево та Миколаївським. А там доволі багато. Багато. У нас так, така дорога, я її там інколи чистилище, знаєте, таке називаю. Тому що, ну і дорога дуже важка. І поведінка водіїв на цій дорозі, на жаль, веде до трагічних наслідкам. Тобто, я розумію, якщо закриють ці всі ваші лікарні, у вас є лікарні, так? Одна районна лікарня, її не можна закривати. Це не лише погано для місцевих, це не лише і для людей, які для гості, людей, які їдуть а на літній відпочинок. І скорочення робочих місць, це дуже велике скорочення. У вас там дуже багато лікарів, я так розумію, працюють. Ну, наш тобто, штат... місцеві лікарі, ви лишите без роботи. Ми її не закриємо. Ми її не закриємо, тому що, так, тому що не зя. Діти були кишкові отруєння. Коли повезли? В Очаків? Березанку повезли. В Южне? В Березанку повезли. 37 дітей за півтори доби пройшло. Стан стабільний, відправили далі. Але куди їх везти буде? Рибаковка, дитячі оздоровчі табори, Коблево. Теж багато з дітьми приїжджають. І коли всіх везуть? Березанку. Всі аварії, хірургія працює де? В Березанці. Угу. То кого ж тоді закривати? Ми будемо це вирішувати питання на цих нарадах. Угу. А я, наскільки розумію, ви сказали, що вам допомагають вирішувати проблеми з дорогами одеські колеги. Ну, це така співпраця дружня. Так, співпраця. Чи готові місцеві підприємці вкладати, спонсувати місцеві давайте школи? Як каже одна дуже шановна моя знайома, мухи тут, а котлетки тут. От. Місцеві підприємці, їхня робота має бути направлена на суспільство, на людей. От. Як в нас олійний завод. От. Там переробляють сімечку і роблять олію. От. Всі заходи, які там день похилого віку, там треба якась допомога, усі малозабезпечені сім'ї, вони завжди допомагають. От. Це їхнє направлення. Якщо кажуть, ну, я, в мене є переговори, да, з ними, кажуть, будете ремонтувати дороги, треба буде десь допомогти, завжди допоможемо, бо ці фури теж йдуть до нас. Тобто у вас співпраця є? Налагоджена. Налагоджена з місцевими. Більшість фермерів. Всі опікуються школами, дитячими садками. Тому що це люди, які їм дали свою землю в користування, так? Підписали з ними договори оренди. І він, ну, багатоваговий транспорт – це проблема не фермерів. Це проблема органу місцевого самоврядування. Розумієте? Тому що вони виділяють кошти зі свого бюджету на ремонт цих доріг. Тому що їхні ж люди теж там їздять. От. І тому, по-перше, це сільська рада має опікуватися тим, чи будуть їздити багатоваговики, чи ні. От. Це їхнє. А допомога вже там садочку, школі, там ФАПу, це воно можна покласти на фермерів. Ну, якщо є порозуміння. Не давити,
а співпрацювати. Це дуже різні речі. Дякую. Якщо нам говорити про позитивне, негативне, про пророблену вже працю, дуже багато часу. У нас, на жаль, обмежений час, і наша програма добігає кінця. Давайте коротко про те, що вже зроблено, і які є плани на майбутнє у вас. Продовжується освітлення вулиць. У нас вже майже 76 населених пунктів вже освітлено. Водопроводи ремонтують, башні міняють, є порозуміння з вітроенергетикою. От хлопці в селі Тузли вже закінчують заміну повністю водопроводу. Дві башні Розновського поставили. І тому зараз бізнес, який заходить, він має бути соціально відповідальним. Тому перше питання. Спочатку думка місцевого населення. Ідіть з ними домовляйтеся. Чим ви їм будете допомагати? Тому що їхні бюджети, вони вже ставки податку підняли на землю, але це недостатньо. Всі хочуть жити добре. І дивіться свої бізнес-плани, скільки у вас буде річних доходів, скільки ви можете допомагати населенню. Дякую. Цей ефір хочу завершити словами видатного письменника. Борітесь, поборете, вам Бог допомагає. Тому нехай вам Бог допомагає, нехай вас це вдасться. Я впевнена, що всі ваші плани будуть зроблені і як ви хочете. Я вам бажаю вдачі. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Сергій Танас, голова Березанської райдержадміністрації. В студії для вас працювала Віола Тордюнян. Ви дивились, чим живе область. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв. До зустрічі.